Продавати алкоголь з 10 вечора до 12 дня депутати заборонили на останній сесії міськради. Один з ініціаторів проєкту рішення – депутат Ігор Чумаченко. Впевнений, треба брати приклад із західних країн. Там така заборона давно діє. Кожен третій злочин, побутовий злочин, як констатують правоохоронці, скоюється у стані алкогольного сп'яніння. На сьогоднішній день ми також маємо статистику, що дорожньо-транспортні пригоди, порівняні з минулим роком, саме у стані алкогольного сп'яніння, у нетверезому стані, вони збільшилися на сьогоднішній день і в тому разі серед водіїв маршруток. Заборона почне діяти, коли проєкт рішення підпише мер. У поліції створять дружини, які слідкуватимуть за виконанням рішення на заборону. Спеціальну робочу групу для контролю створять і в мерії. Куди війдуть представники правоохоронних органів? Я думаю, що війдуть пару громадських організацій, члени ісполкома, і ми відпрацюємо ці заходи. Я думаю, це в течение 7-10 днів. А далі вже в кожному районі будуть створені комісії, які будуть перевіряти план, як виконується дане рішення у нас в місті. Підприємці, в свою чергу, б'ють на сполох. Хвилюються, що такий проєкт рішення вплине на їх діяльність. Бо продавати алкоголь для них стане взагалі нерентабельно. Ліцензія стоїть 8 тисяч гривень на один рік для супермаркета і для частного підприємця. Тобто 2 тисячі в квартал. Це якби мені складно, у мене оборот дуже маленький. Зараз, якщо депутати Запорізького горсовету пропонували сократить время для продажи алкоголя, а сюда вошло и пиво, то есть это с 10 вечера до 12 дня, 2/3 выручки я теряю. Мы сейчас подключаем еще другие общественные организации, которые тоже неравнодушно к этому относятся, и будем как-то решать. Різні оцінки цього закону і в експертів. Юрист Іван Черкашин впевнений, проєкт не має юридичної сили, тому що це суперечить всеукраїнському законодавству, а також закону про захист економічної конкуренції. Скоріше, це рішення, якщо говорити в рамках повноважень горсовета, може носити тільки рекомендательний характер. І це має бути своєобразного роду меморандум між владельцями торгових сітей, підприємцями і міською владою. І якщо таким образом за круглим столом об этом договорюється, і підпишуть, то, в принципі, тоді цей запрет має право на существування. Деякі запорізькі супермаркети вже почали виконувати рішення. Втім, опитані нами експерти не виключають, що деякі мережі все одно будуть продавати алкоголь під прилавком. І штрафи або санкції цей процес не зупинять.